Доброго ранку, в ефірі Суспільного інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, каже тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк, у Хмельницькому виявили 6 водіїв, що керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 65 викликів. За словами Роксолани Вавренюк, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 59 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Тетяна Плейзор народилося 6 дітей – 2 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 500 грамів, найменша – 1 кілограм 810 грамів. До 25 лютого триває прийом анкет для участі у проєкті «Вивчай та розрізняй. Інфобандійна грамотність». Про це Суспільному розповіла регіональна координаторка проєкту Тамара Козицька. За її словами, його основна мета – навчити вчителів та учнів шкіл критично сприймати інформацію, покращити навички з інфомедійної грамотності. До участі запрошуються школи з Хмельницької області, з інших областей, саме з маленьких містечок, сіл, ОТГ. Головне – це колектив однодумців, запрошуються учителі мистецтва 9 класів, історії 8-10 класів, української мови і літератури 8-9 класи. І вони прийдуть навчання, потім отримують матеріали, які будуть викладатися під час уроків. Це йде інтеграція в навчальний процес. Усі, хто подасть анкети, пройдуть конкурсний відбір, де визначать учасників проєкту і навчатимуть їх, додає Тамара Козицька. До вересня місяця пройде навчання, вони будуть брати участь в різних тренінгах з інформаційної грамотності, з навичок онлайн-інструментів і там інших, отримають відповідні сертифікати, і вони ознайомляться з матеріалами і вже з вересня місяця зможуть викладати в своїх школах. І це навички як для себе особисто, так і потім для роботи з учнями, тому що мета проєкту саме навчити навичок критичного мислення у учнів. У вересні 2019 року до проєкту долучилися 17 шкіл Хмельницького, додає Тамара Козицька. Тепер таку нагоду мають школи з невеликих міст та сіл області. Листи з посиланням на електронну анкету розсилаються по усіх школах області. Краєзнавчий клуб «Хранителі історії Зінькова» створили у тамтешньому навчально-виховному комплексі дві вчительки – сестри Галина Бернацька і Валентина Когут – та залучили до пошуково-краєзнавчої роботи старшокласників. Керівник клубу Галина Бернацька розповіла, ідею займатися у клубі в позаурочний час учні сприйняли жваво. У нас настільки земля благодатна для збору різного роду інформації історичної, культурної, що ми просто самі захотіли цим займатися, загорілися. І от знайшли однодумців серед дітей. Сторіночку ми свою ведемо, хранителі історії Зінькова, де теж доєднуються од нас всі небайдужі, тим, кому цікава історія Зінькова, хто небайдуже його майбутнім, кому цікаві його люди. І от тому, що ми маємо зберегти. Дві одинадцятикласниці Юлія Яворська та Івана Цісар одними з перших вступили до краєзнавчого клубу. Юлія каже, досліджувати історію свого краю та села їй цікаво. І вдвох з Іваною вони брали участь у всеукраїнському конкурсі юних екскурсоводів, де посіяли друге місце із 30 відібраних в усіх регіонах України учасників. Ми розповідали про історію нашого Зінькова, про культуру. Перше місце посіяли учасники з Києва. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!